я училась в школе, в рідній школі. То була приватна школа, от на вулиці Мухначку, а сьогодні до Романова. І так, що ми, значить, з поляками, так як кажуть, тоді, в той час, ми мало спілкувалися. Діти, значить, ми вчилися в школі і все. А поза тим, більше так, що ну, я знаю, що кінець кінців ми не відчували якогось такого утиску чи що. Абсолютно. Ми вчилися в своїй школі. Польську мову вчили як іноземну, як чужу мову. Так, щоб і все. Так я. Так, з того боку, то я нічого не можу такого сказати. Ми жили всім в згоді, можна сказати. І мої батьки, і я, і ми, ну я тим більше, бо дитина була. Так, а спілкувалася тільки зі своїми. От кожного року було свято молоді, відбувалося. Всі чи учні рідних шкіл, тих таких початкових і гімназій, з'їжджалися до Львова, чи тільки з того Станиславова тодішнього, сьогодні Івана Франківська, і ще з іншого, то вже точно не вмію сказати, ще з яких. Ну, одним словом, що тут був такий Сокіл Батько, то був такий так, стадіон, чи то ми назвали, так, площа Сокола Батька. На жаль, тепер там вже щоб заросло і не видно. І все літом було свято молоді, пам'ятаю. І так що, ото я дуже запам'ятала. Ну, і бачите, ми собі там співали всякі вправи, співали всі пісні українські, так що. А вже в 39-му, вже ми там щось, не знаю вже таких точно, як то було, але одним словом, що там чомусь, не, ну, я думаю, влада, бо хто, не дозволили. То ми, все одно то свято було, але вже на площі, як вона назвала, Лу, я вже забула як, отуди є вулиця княгині Ольги, і Сахарова, там такий був стадіон, то ми там вже до війни, вже останнє літо, можна сказати. В червні місяці все було. Ну, в школі, знаєте, школа то була, вчителі то були, як вам сказати, інші сьогодні, на мою думку. Ну і діти були інші, то так можна сказати. Так що відносини були дуже такі, ну, я би сказала, родинні, я би навіть сказала. І мені ще моя мама там була таким шкільним лікарем в тій школі навіть. Так. Ну і були такі, докажу, це самі наші вчительки, і то такі, що, знаєте, навіть мали освіту, магістеріат так званий, що такі, ну. Ну а потім вони були так, як мама. Та наша вчителька, що в тих перших в класах, тих нижчих, то була як мама, така пані Зайчківська. Так що, і ви знаєте, що цікаве, за весь час один раз було так, щось тоді якісь та польська боївка, чи щось якісь такі були, що там, то один раз всього. То навіть нам взяли нас, дітей всіх, завели в клясу таку, що не від вулиці були вікна, і тут зачинили, і якийсь час ми так сиділи. А то один день такий був. А що відбувалося? То щось, ну я кажу, мені тяжко сказати, якісь, я знаю, що наші установи, ті такі, знаєте, що були всякі ті економічні, то Масосоюз, Центросоюз і так далі. І там така польська боївка, щось там, бачите, я тоді була мала, я тільки знаю, що щось таке, ну, неспокій був. Такий, що, ну, такий час був, але то недовго. За весь час, що я вчилася, 5 років вчилася до війни в тій школі. Але то один одинокий. А так на загал все було спокійно. Ну, вчителі, кажу, вчителі були такі, що дай Боже, щоб сьогодні такі були, як тоді були. Так. Нас виховували так, як повинні були виховувати. І в національному дусі, і ну, як людей, як людей, таких дітей, щоб стали все-таки, знаєте, стали людьми. Так, бачите, як нас виховували, що я перший раз в 44-му році поїхала до Києва, ми поїхали там, якусь олімпіада було, що таке. То ви знаєте, ми як хотіли цілувати ту землю, так для нас Київ, столиця України, так нас виховували тоді. А сьогодні, думаю, тим дітям сьогоднішнім, тому що ніби є незалежна Україна, щось того відчуття немає.